Майдан Незалежності. Сучасний Майдан Незалежності у Хмельницькому, як міська площа, сформувався всередині 1950-х років під час спорудження будинку Ради. Перша локація на карті – Хмельницький майдан Незалежності. Всього віртуальний маршрут включає 16 локацій, над створенням яких працювали місяць, каже розробниця Юлія Рахно. Концепція маршруту в тому, щоб експрес-екскурсію зробити історичним центром міста, тому він називається «Прогулянка Проскуровим». Загалом вони всі знаходяться на трьох вулицях. Це вулиця Грушевського, вулиця Проскурівського підпілля та, звичайно, наша Проскурівська. Як саме обирали місця, які потраплять до прогулянки Проскуровим, розповідає Юлія. Ми обирали найяскравіші такі точки, в яких відбувалися якісь історичні дії. Протягом вашої прогулянки можна побачити багато архітектурних пам'яток місцевого значення, різні особняки кінця 19-го, початку 20-го століття, які мають непростий відбиток у нашій історії міста. Закінчується він лише в парку імені Чекмана. Там також є кілька локацій, починаючи з набережної, закінчуючи, власне, скульптурою Миколи Мазура «Космосом». Музей-кав'ярня із приватною колекцією слонів також потрапила на туристичну стежку Хмельницького. Це, напевне, наші відвідувачі, наші туристи. Ми, чесно кажучи, навіть про це не знали, не здогадувались. Нам розповіли приємно, тому що на сьогодні в нас в Хмельницькому з'являються цікаві місця. Ми внесли часточку своєї любові, і ось, власне, це і є яскравий приклад того, що потрібно починати із себе і сьогодні використовувати свої приватні колекції. Створили перший туристичний маршрут Проскуровим на базі безкоштовного застосунку Easy Travel. Аби скористатися гідом, потрібно викачати застосунок на телефон, знайти місто Хмельницький у пошуку або написати назву маршруту. Користування аудіогідом безкоштовне. Застосунок визначає ваше місце знаходження і показує розроблений маршрут. Що ще з'явиться у місті після створення туристично-логістичного центру, розповіла директорка агенції розвитку Хмельницького Леся Герасимчук. Цей проект передбачає створення ТІЦу, тобто туристичного центру, який буде знаходитись біля кінотеатру Шевченко, встановлення по всьому місту таких інформаційних кіосків з тачскріном, де і гості міста, і мешканці міста зможуть отримувати всю необхідну інформацію щодо цікавих локацій міста, щодо цікавих подій. А також передбачає створення сайту. Запустити проект планують до кінця 2020 року, додає Леся Герасимчук. Катерина Шевчук, Юрій Чорний, Андрій Гумений. Новини на Суспільному. Хмельницький.